В ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Грабчук. Зараз говоримо про податкову реформу та відстрочку мобілізації для підприємців. Сьогодні в наших гостях Олексій Савчук, адвокат, політолог. Пане Олексій, вітаю вас. Дякую, що знайшли час надати нам таку цінну інформацію. Ну що ж, почнемо з податкової реформи. Що про це відомо і чому це, так би мовити, підніме, сподіваємося, наразі малий та середній бізнес? Вітаю, Анна, вітаю, шановні глядачі. Так, вчора був проголосований екстрено новий закон, котрий був дуже швидко написаний. І ми з 1 квітня в багатьох питаннях почнемо жити по-новому. За цю ніч нам довелося проаналізувати ті зміни і до чого ми сьогодні прийдемо з вами. В першу чергу, ну, зрозуміло, що всі строки давності, вони наразі зупинені на час війни, на час воєнного стану, це по-перше. По-друге, благодійна допомога для фізичних осіб, вона тепер не обкладається НДФЛ. Тобто, якщо роботодавець ваш вам направляє якісь гроші як фізичній особі, як гуманітарну допомогу, як, наприклад, там, в Харкові, там, в Маріуполі, тобто там, де люди знаходяться зараз без там, грошей або вимушені якось тікати. Тобто, якщо раніше потрібно було 18% нарахувати, зараз роботодавець звільнений від таких платежів. Те саме стосується, в принципі, ну, і в військових, котрі зараз знаходяться в армії, котрі так само, от, якщо призвали, люди можуть звернутися до роботодавця, щоб роботодавець надав кошти, ну, наприклад, на купівлю амуніції. І тепер роботодавець може це зробити, не платити з цього податок раз, і ще й ці гроші включити в свої видатки. Тобто в нього буде зменшено прибуток. Від ПДВ звільнені товари оборонного значення. Ну, там список уточнюється, бо зараз, ну, коли починаєш займатися оборонкою і працювати на неї, то розумієш, що дуже багато речей, котрі можуть бути використані для оборони. Тобто, ну, наприклад, той самий метал, як всі ми можемо побачити, з котрого роблять там і ті йожики там протитанкові, а так само пластини. В Україні дуже багато зараз виробляється пластин для бронежилетів, щоб їх робити тут. Однак там потрібна окрема марка сталі, і ще цю сталь потрібно закалити і ну, зробити її правильно, щоб людина просто ну, дійсно не загинула, бо не кожен метал витримає попадання пулі. І ці товари наразі без ПДВ. Тут ще потрібно зрозуміти, що дуже багато товарів зараз проїжджає через кордон, і воно взагалі не ну, проходить митницю в спрощеному режимі за таку декларацію дуже легкою, тобто не, без заповнень. І ПДВ вхідного просто немає, бо ну, постачальник не сплачує на митниці це ПДВ. Тому податковий кредит, звичайно ж, і не виникає далі. Тому абсолютно логічна тема. Ну, є моменти для підприємців, те, що важливо, це те, що якщо ліквідуються товарні залишки, ну, зараз дуже багато просто ліквідовано і склади, і товари знаходяться на неконтрольній підконтрольній території, і стосовно балансу, це там для підприємців середнього там крупного типу. Тобто зараз не будуть нараховувати ПДВ на ті товари, що були втрачені. Ну, це більше для підприємців, а не для простих громадян. Так, і ще для підприємців. Що буде дуже, дуже важливо на сьогодні, що круто. Раніше всі знали, що є таке питання зареєстрований податковий кредит. І кожен підприємець цього дуже боявся, бо постачальників на податковий кредит дуже часто просто його податково не реєструвало. Тобто наразі це питання знято.
І якщо ви є платником ПДВ, ви можете в себе відображати кредит на підставі тільки первісної документації, тільки актів і налогу, ну, і накладних. Це значно спрощує. Наразі введений мораторій на перевірки, окрім фактичних. Що значить фактично? Наприклад, зараз є питання там тих самих штрафів стосовно того, щоб підприємці давали можливість людям сплачувати за товари через касу карткою. Бо були випадки, коли особливо на початку, коли була паніка, що підприємці казали, а в нас банк, ну, не працює термінал, давайте готівку. Бо переймались, що невідомо, скільки зараз буде коштувати гривня, ну, і там їх мотивація, вона могла бути різною, ну, це не наша справа. Наразі, якщо будуть відмовлено покупцю в розрахуванні карткою, то на такого підприємця може бути накладено штраф там 8,5 тисяч гривень, якщо не помиляюся. Ну, ПДВ зараз ніхто відшкодовувати не буде. Це стосується більше великих платників податків, тому там наразі там давайте зачекаємо. Скасовано земельний податок. Мінімальний. Тобто те, що було раніше, що потрібно було платити около 500 гривень за гектар, наразі це скасовано. Дозволено використовувати акцизні марки Євросоюзу. Тобто ми зараз вже стоїмо в ситуації, коли цигарки, вони стають критичним товаром, бо їх стає дефіцит. І тому цигарки, котрі заїжджають з Євросоюзу, їх наразі буде не потрібно ще маркувати нашими акцизними марками. Ну, це для тих, хто палить. Важливо, там є акциз на кожній пачці. Так, наприклад, військовим багато, так їм так. Не потрібні. Так, можна буде використовувати акцизні марки саме вже ті, котрі використовують в Євросоюзі, тобто якщо ми сюди їх завозимо. Скасовані штрафи з РРО, тобто те, що там кричали в Києві про які погані нові закони от в кінці минулого року, якщо пам'ятаєте. Тобто наразі всі штрафні санкції, вони поки скасовані, поки воєнний стан не завершиться. Скасована сплата ЄСВ для ФОПів другої, третьої групи. Тобто, ну, наразі, ну, перша, друга, вони сплачують будуть за, ну, єдиний податок за бажанням, як то кажуть. Однак от для себе, для робітників, котрі призвані в армію, ЄСВ буде відшкодовувати держава, і за них ЄСВ сплачувати не потрібно. І останній момент, це котрий там дуже багато там людей, що ви там питали, стосовно того, що підприємці зараз можуть перейти на спрощену систему, сплачуючи 2% до 10 мільярдів гривень. Це цікаво для малого бізнесу, звичайно. Бо це така проста система. Я розумію, чому вона зараз впроваджується в Україні, однак, ну, в нормальні часи, звичайно, це погана ідея. Це добре для Зімбабве, скажімо, або для, ну, там, ну, знаєте, для країни, котра не хоче розвиватись. Бо податкова система, вона, в принципі, повинна бути направлена на те, щоб мотивувати підприємця на розвиток. Для того, ну, і є ПДВ. Тобто можу пояснити, якщо це цікаво. А що коротко? Ну, дивіться, ПДВ, воно там складається на кожному етапі. Mm-hmm. У вас от iPhone, котрий у вас там лежить на столі, він, наприклад, може пройти дуже велику кількість осіб, підприємств, перевізників. І оцей ланцюжок створення айфону, він може складатися з сотні підприємств. Сотні. Кожен з них спеціалізується на чомусь своєму там класному. Хтось вміє робити екран, хтось вміє робити інтелектуальну власність, програмне забезпечення. Хтось там чехол, наприклад, там робить. І все це, окрім того, ще
так само в собі потребляє там якісь юридичні послуги, ще якісь послуги. І тоді, коли у вас 100 таких учасників, от в той моделі, котра зараз існує, це 2% потрібно нарахувати на кожному етапі, розумієте? Тобто ви заплатили 2%, мені надали якусь послугу, заплатили 2%, я вашу послугу взяв, що з нею зробив, продав її далі, теж 2% заплатив, і так на 100. І тому там, в принципі, вартість товару буде плюс 200% на кінцевому виробнику, розумієте? Якщо це ПДВ, тобто ми кожен з нас просто додає трошки, а всього ми з повною вартістю платимо всю ту саму ПДВ. Тобто ті самі 20% вони нараховуються в незалежності просто на додаткову вартість. Пам'ятаєте, там як написано? Тобто це так в простому варіанті. Тобто якщо ця ситуація буде в нормальному житті, в мирному, це не дуже добре і... Багато експертів, це не тільки моя думка, і середній бізнес, вони, звичайно, розуміють, що це буде дуже погано для розвитку країни. Однак зараз в нас стоїть питання вижити. І зараз весь бізнес, він працює, бо не зрозуміло, що робити з людьми, людей зараз вже не вистачає. Бо те, з чим ми стикаємось, то хтось дає, там, скажімо, метал, інше підприємство обробляє, передає іншому підприємству на доробку, після того повертає, поставляє в армію, і все це робиться безкоштовно. І там навіть не проходить взагалі жодне оформлення. Нас буде чекати після війни ще такий хаос в документах, бо те, що ми зараз проводимо, то просто... гроші заплатили, товар отримали, вибачте, акту не буде, бо в мене офіс в Харкові, він просто вже не існує фізично. Тому там, вибачте, бухгалтерія не працює, в мене зараз немає печатки. Це реальний діалог. Добре, що вони живі. А документи то вже, якось розберемося вже після перемоги. Да, обов'язково. На вашу думку, як вплине так оці всі зміни, реформа на нашу економіку, якщо умовно там ситуація в країні буде ж такою, як і на сьогодні, там через місяць? Угу. Добре. Та не дай Боже, однак, якщо через місяць буде так само, як що зміниться? Добре, чи дивіться. Потрібно гарно попрацювати зараз Кабінету міністрів, бо це дійсно питання непросте. Ми ще не сказали про акциз. Тобто зараз нам потрібно щось робити з паливом. Сьогодні ми паливо починаємо закуповувати з Європи. Раніше дуже багато йшло з Білорусі, скажімо. Зараз, як ви розумієте, це неможливо. Акциз на паливо та ПДВ скасовано. Тобто це дає можливість продавати його дешевше, бо в Європі він просто дорожче сам по собі. Якщо були в Європі, ви могли бачити, яка ціна на паливо в Європі. В нас не зрозуміло, яка зараз дохідна частина бюджету. Я спілкувався з депутатами Верховної Ради нещодавно, бо там не зрозуміло, як ми виконувати будемо бюджет. Як ви знаєте, вчора Байден підписав там виділення там історичних 13,5 мільярдів доларів. Це в принципі десь місячна потреба бюджету. І стоїть питання, що в нас немає толком експорту зараз, бо порти закриті. Дуже ми наразі будемо залежні від наших міжнародних донорів, від міжнародної допомоги фінансової для того, щоб підтримувати ці аспекти. Тобто на сьогодні цей закон показує, що каже держава підприємцю. Працюйте, наскільки це можливо. Ми зберігаємо, держава зберігає за собою можливість проведення перевірки для того, щоб ці мародерські такі дії і деяких підприємців, на жаль, їх можна було присікати. А ті, хто сумлінні, ті, хто зараз працює на державу, давайте, друзі, разом будемо щось робити, потім вже розберемося, потім подумаємо про документи, про податки. Бо зараз не це найголовніше. Я думаю, що міжнародні партнери зараз нам надали ту суму, котра нам вистачить на наступний місяць.
А там, ну, будемо вже дивитись, бо, знаєте, тут кожен тиждень – це вже стратегія. Чому, на вашу думку, все ж зараз підприємці мають працювати? Попри все, навіть може хтось працюватиме трохи в мінус, бо мало зараз клієнтів. Ну, наприклад, ресторани, салони, спортзали. Я бачу, що в Дніпрі наразі майже от все от вже відкривається. Це було б дуже добре, бо... Ну, чому не соромно піти і зробити манікюр, наприклад, от зараз? Добре, дивіться, в першу чергу, іноді навіть не вистачає можливості кудись сходити, бо 2 тижні, коли ти працюєш в такому режимі, що аби повернутися до години комендантського часу, і коли ти повертаєшся, іноді запізнюючи, ідеш цим темним містом, ви знаєте, іноді просто не вистачає сходити там в спортзал хоча б на годинку для того, щоб прийти до тями. Чесно, я не знаю, як комусь там. Економіка, вона повинна вижити, бо ми зараз перемагаємо, показують там наші там ЗМІ. І потрібно розуміти, як нам жити там через тиждень. Людям потрібно виплачувати заробітну платню. Нам потрібно зараз максимально подивитись на те, що ми можемо робити після війни, після перемоги. Як може змінитися наша діяльність підприємницька в тому числі. Тому підприємцям потрібно зараз виходити, потрібно створювати робочі місця. Work.ua показав вчора 5 тисяч вакансій реальних, це те, що з 1 березня викладено, 5 тисяч вакансій. Тобто робота певна є. Це, звичайно, дуже маленька частина від нормального часу, однак людям потрібно працювати, щоб в нас мародерство було, не було не тому, що там людина погана і вона мерзотник, а тому, що просто в людини немає що їсти. Ми зараз просто в Дніпрі займаємось тим, щоб робити центри годування там людей. Там, от на вокзалі там більше тисячі людей там годуємо на добу, тому що потрібно розуміти, що в людини було куди звернутись. Він розумів, що держава або люди, або ті, хто можуть допомогти, вони зараз працюють над нашою спільною перемогою. Ну, я не знаю просто, як можна сидіти зараз вдома і дивитися ютубчик. Вибачте мене, можна просто дахом поїхати. Тому ти просто встаєш зранку і думаєш, про що я можу сьогодні зробити для того, щоб країна перемогла. По-іншому, я не знаю, як можна жити. Добре, в нас в Дніпрі дуже багато волонтерів та тих, хто не сидить на місці та допомагає. Я пишаюся своїм містом та країною. Давайте ще трохи поговоримо про відстрочку мобілізації для підприємців. Це теж дуже важлива інформація. Угу. Прошу. Давайте так одразу. Мінекономіки має зараз постанову. Ви можете на офіційному сайті Мінекономіки зайти, подивитися. Там є постанова Кабміну за підписом Шмигаля, прем'єр-міністра України, що передбачає підприємству, котрі зараз задіяні там в оборонному секторі або в інфраструктурі. Тобто не потрібно бути обов'язково якимось оборонним заводом. А ви можете бути інфраструктурним об'єктом, навіть тією самою там торгівельною мережею, або в принципі ви працюєте. Маршрутки. Та в принципі це дуже таке широке поняття, сюди може підпасти все, що завгодно. Ви подаєте заявку на Мінекономіки, обґрунтовуючи, чому цим людям на вашому підприємстві потрібно надати цю відстрочку, цю бронь. Вона дається на певний період не більше, ніж півроку. Я сподіваюся, що там більше не згодиться.
І мотивування. Тобто я рекомендую те, що ми робимо наразі там, для компаній, котрим допомагаємо в цьому питанні, написати, чим, наприклад, займаються. І з чим це може бути підтверджено. Там, хтось, наприклад, там, годує біженців або армію, або переселенців, або виготовляє якісь речі для армії, для територіальної оборони, для міста, для облдержадміністрації, тобто хто є замовник. Щоб це було не просто там хтось, Вася на Фейсбуці попросив, і ми йому там зробили там 20 їжів, і він їх кудись повіз. А щоб це були більш-менш офіційні стосунки, і ви могли додати ці документи. Наш волонтерський штаб координаційний, він є також офіційним, його можна вказувати? Якщо в нього є юридична особа. Якщо чесно, коли працюєш з волонтерським штабом, то коли доходить до документів, там є різні фонди, є різні організації, котрі можуть бути надані в якості замовників, скажімо. Бо я знаю мінімум 4. Тобто там можна, і там просто дуже багато людей сидить в цих волонтерських, і вони так, і там просто є представники різних фондів, так само там є один там найбільший, а однак є й інші. Тобто, це можуть бути різні речі. Тобто, це як єдине вікно в нас, там волонтерський центр такий, і вони не єдині, дуже багато є і приватних організацій, і клубів там. І бізнесових, і там якихось там і інших, котрі теж працюють, ви можете через них отримати там розуміння, що ви є учасником наразі тої роботи для перемоги країни. Якщо вони є замовником, це додаємо в так, заявку, так? Так, так. Ну і це повинна бути певна кількість осіб. Звичайно, тобто, і обґрунтувати, що ви знаєте, ось це ключові менеджери, скажімо, або ключові співробітники вашої компанії, вони повинні для підприємства бути, бо вам потрібно наразі там робити ті закази, котрі потрібні країні, раз. По-друге, їм потрібно там робити для того, щоб можна було виплатити заробітну платню в кінці місяця. В принципі, для держави зараз, в нас немає критичної необхідності зараз там в мобілізації всіх. Просто по закону кожен чоловік повинен в протязі 3-4 днів після воєнного стану повинен самостійно з'явитися в воєнкомат. І там пройти медкомісію, там стати на облік. Наразі ми спілкувалися з військкоматами. Тільки відразу кажу, не називаємо жодних цифр. Так, звичайно, цифр, так. Просто питання стоїть в тому, що не перейматись. Тобто вас там ніхто на вулиці там забирати і відправляти фейки вже такі, на війну, просто немає потреби. Якщо людина буде себе поводити дуже погано, то в принципі можна так зробити. Однак це потрібно дуже сильно заслужити. Тобто люди є досі там черги, і я бачив людей, котрі в принципі в різному віці вони приходили, я хочу там служити. Мотивація шалена – захищати свою Україну. Так. Повертаючись до заявки, куди саме треба її через надсилати? Так. І як довго чекати відповідь? Дивіться, офіційно ви направляєте на електронну пошту Міністерства економіки. Вона є на сайті. Міністерство економіки повинно впродовж доби надати вам відповідь. Відповідь надсилається вам так само на електронку. На цьому документі буде замість печатки буде QR-код, котрий можуть звірити і показати, він може доказати, що це дійсний документ, а не просто надрукована якась підробка. І так само Міністерство економіки після прийняття рішення по розгляду вашої заявки, воно повідомляє Міністерство оборони і територіальні його одиниці,
для того, щоб можна було звірити. Тобто, якщо ви подали цю заявку, отримали цю бронь, у вас є в броні буде перелік осіб, там є там, така таблиця, як потрібно заповнити перелік осіб, які підприємство хоче, щоб отримати бронь на них на період воєнного стану. І такий самий список буде потім, коли Мінекономіки дасть відповідь. Якщо вашого співробітника визвали в воєнкомат, то ну, потрібно розуміти, що ну, не будуть там всіх перевіряти. Тобто, якщо йому там подзвонили, сказали, явіться в воєнкомат, на нього буде ця бронь, ви йому даєте, як роботодавець, цей папірець, що на нього є бронь. Він приходить в військкомат, там фіксується, що на нього є бронь, угу. На який період, і йому бажають гарної роботи і підвищення економіки нашої держави. Бо всім потрібно, ну, зараз не тільки зі зброєю в руках можна допомагати країні. Так, ну що ж, я гадаю, інформацію повну надали. Я дуже дякую, що знайшли час та розповіла нашим глядачам такі важливі теми, як нагадую, податкова реформа та відстрочка мобілізації для підприємств. Про це ми спілкувалися з Олексієм Санчуком, адвокатом та політологом, ну а наразі ще волонтером, консультантом з багатьох питань. Дякую. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть Україну та слава Україні і смерть ворогам.